І сьогодні ми з вами поговоримо вже безпосередньо про спортзал. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Олег Кобля, я священником Української греко-католицької церкви. І сьогодні ми з вами поговоримо вже безпосередньо про спортзал. Для чого потрібно ходити в спортзал? І що нам дає заняття з вагами у самому спортзалі? Звичайно, багато хто скаже, я можу зробити це і вдома. І багато людей також кажуть, що я можу молитися вдома, мені не треба ходити до храму, я маю храм душі, я молюся до Бога вдома. І, звичайно, це неправильне трактування того, що від нас хоче Господь Бог. Сповнення Божої заповіді про пошанування Господнього дня, воно, звичайно, вимагає того, що людина має бути у спільноті, має бути поруч з іншими людьми. І має мати також свого духовного тренера. Це є священник, духівник, з ким ми можемо порадитися, який нас може направити на правильну дорогу і уникнути тих чи інших якихось помилок в духовному житті. Щось схоже є зі спортзалом. Людина йде до спортзалу для того, щоб зробити щось більше, ніж вона може зробити тільки удома. Новачок, зазвичай, він розпочинає із певних таких вправ, з розминки, звичайно, і з певних вправ, які допоможуть нам підготувати наше тіло до більших навантажень. Цікаву підказку від мене для вас є мати свого партнера, мати товариша чи подружку, яка буде з вами разом ходити, і ви будете стимулювати один одного до занять спортом. Повірте, ви знайдете дуже багато цікавих людей у спортзалі. Ви з ними познайомитеся, це буде така своя спільнота, яка без якої весь часом навіть, можна сказати, не захочете далі існувати, тому що ви будете приналежні до іншої спільноти. Так як ви є приналежні до парафіальної спільноти, так само і зал має свою спільноту, до якої ви будете приналежні. Сьогодні хочу показати вам ще одну вправу для того, щоб вас змотивувати прийти до спортзалу. Це вправа, яку я згадував у попередньому ролику. Вправа, єдина вправа, яка допоможе зайнятися всім вашим тілом, яка включає м'язи, всі м'язи, більшість м'язів вашого організму. Навіть якщо це дуже важка вправа, навіть м'язи вашого лиця будуть включатися, бо ви будете тиснутися, і навіть ці м'язи будуть включатися. І насправді, звичайно, цю вправу новачкам треба починати робити з тренером, вона називається станова тяга, але це є надзвичайно гарна вправа, яка допомагає людині розвивати в собі самодисципліну. Вона є одна з найскладніших вправ, оскільки включає всі м'язи, але одночасно також вона є надзвичайно важливою базовою вправою для розвитку всіх м'язів, починаючи з ніг, відтак наші плечі, груди, руки, включаються всі м'язи організму. Ми ставимо ноги на ширині плечей. Є також багато варіантів різних цієї вправи, але робити її правильно. Дуже важливо, це, звичайно, базова вправа є на плечі, на спину. Дуже важливо є все робити з рівною спиною. Людина береться за штангу, береться за гриф, людина дивиться вперед, навіть трішки вверх, і піднімається і ставить. Не обов'язково ставити, звичайно, на землю. Різні варіації, в залежності від того, яку ви ставите мету перед собою, включати більше ніг. Ми, звичайно, прогинаємося нижче. Якщо ви хочете більше наголос на спину, ви ставите певне підвищення для цієї штанги. І в такий спосіб ми включаємо всі групи наших м'язів. Дуже важливо не згинати хребет, тримати його рівним. І коли ми цю вправу зробимо правильно, відповідна вага, відповідна кількість повторів, ви відчуєте відразу, що ви задихалися, ваше серце почало працювати. І це є нормально після цього, звичайно, відпочити, для дати організму вашому час на відпочинок. Робімо все для того, щоб наше тіло було краще, щоб наше тіло було більше, було красивішим. Тому що наше тіло має дуже важливу місію. Ми маємо Бога прославляти в наших тілах і наших душах, бо Божі вони. Слава Ісусу Христу!